Ти глянь, світ на виворіт в Німеччині показували. І не тільки, ще в Таїланді, Молдові, Ізраїлі, Литві. Ого, але все одно російська орела і решка популярніша. Ну взагалі-то це теж шоу нашого виробництва. Я так і знала, що це не їхнє. Аферисти. До речі, аферисти в сітях – це теж наш формат, який показують у світі. О, а там все по-справжньому було? По-справжньому наш Майдан знесли до Книги рекордів Гіннеса як наймасштабніший проект у світі. Це той, який ще в Китаї адаптовували? А ти звідки знаєш? Бо я підписана на Marketing Geeks, і ти підпишись.